Чоловік із пишними вусами, світлим обличчям та козацьким головним убором. Це портрет незламної особистості нашого земляка, значущої постаті української культури, мистецтвознавця, засновника і першого директора Сумського обласного художнього музею Никанора Харитоновича Онацького. Хмарами чорними небо покрилося, вітер шалений гуде і шумить, думами важкими серце повилося, б'ється у грудях, болить і шумить. Волі й світу у неба благає, вільно на світі бажає пожить, щастя людського воно вимагає, хоч на хвилину єдину, на мить. Тюрми строги всю душу стомили, темрява очі лякає і сліпить, силу юнацьку кайдани зломили, хочеться плакати, вмерти, не жить. Нащадок давнього козацького роду прожив складне, але цікаве і змістовне життя, в якому було місце мистецькій, громадській, викладацькій і музейній діяльності. Подарунок долі, так говорять мистецтвознавці про рідкісну художню спадщину, яка була завезена ним до садиби Сумовської на тимчасове збереження і залишилась на Сумщині назавжди. Що відомо про людину, яка віддала своє життя заради збереження унікальної культурної спадщини? Оскар Гансен так писав про виняткову роль Никанора Онацького в збереженні його колекції. Моє музейне зібрання має науково-мистецьку цінність. Це велике надбання знань, що стануть в нагоді майбутнім поколінням. Колекція Гансена і все, що збирав Онацький, художній музей зберігає і нині. Ми зберегли повністю колекцію. Вся колекція була врятована під час Другої світової війни завдяки зусиллям директорки, тодішньої директорки музею Олександри Іванівни Маршалової-Чаловської. І вона збереглася, слава Богу, все повернулося. В 46-му році, вже в лютому місяці, музей приймав перших відвідувачів. Никанор Онацький з'явився на світ у хуторі Хоменкове Полтавської губернії. Багатодітна родина козака Хлібороба, де малювали, ткали і співали пісні українською. Саме у такій атмосфері зростав майбутній художник, поет, драматург, мистецтвознавець. Щедро наділений талантами, Онацький линув до таких людей, як він сам. Василь та Федір Кричевські, Іван Кавалерідзе, Олександр Олесь. Видатні українці, вчені, культурні діячі, люди, що оточували Никанора Харитоновича впродовж життя. До речі, коли він навчався в Петербурзькій академії, він навчався у Лії Юхимовича Репіна. Там він навчався лише рік, на жаль, був знову ж участю у політиці. Це дало йому негативний резонанс. Із 13-го по 33-ті роки Онацький жив у місті Суми. Саме цією дорогою Онацький ходив до кадетського корпусу на роботу. Працював в різних навчальних закладах, але більшу частину свого серця і думок віддавав Сумському округовому художньо-історичному музею, очільником якого Онацький став 1 березня 1920 року. У 1937 році заклад було перейменовано на Сумський художній музей з підпорядкуванням управління у справах мистецтв. А вже за 2 роки музей набув статус обласного. І лише в 1994 році рішенням Верховної Ради України заклад нарешті отримав ім'я свого фундатора. Це в нас полтавський період, 1936 рік, ну, за рік до смерті будемо говорити, бо у 1937 році Никанора Харитоновича Онацького, як вже було сказано, було знищено в Полтаві за сфабрикованою справою. І йому, знаєте, йому закидали і націоналістичну пропаганду музейними засобами, і участь у партії есерів на початку його студентського життя. Надія Васильівна стала супутницею Онацького у подружньому житті. У шлюбі з нею народилося 3 дітей. Ніч, яка місячна, зоряна, ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Никанор Харитонович Онацький з сокирою, ви бачите, в українському строї, його дружина Надія Васильівна. От. Тут є і фотографії, і його мами. Портрети, натюрморти, пейзажі, публікації і архівні документи.
Колекція обласного художнього музею налічує понад 17 тисяч експонатів, з них 300 – роботи самого Никанора Ронацького. Зберігається у фондах і більше 60 поетичних творів митця. Хотів би тебе я не знати, забути, так сили забути нема. Хотів би я серцем навіки заснути, так будеш його ти сама. Розбите я серце, на що спалахнуло? У грудях затлілося огнем, забуті надії мої сколихнуло, і жевріш з кожним ти днем. Засни же ти, серце пошарпане, хворе, кам'яним навіки ти будь, нещастя знайду я в коханні, а горе, так годіш, кохання забудь. На Сумщині шанують і зберігають пам'ять про видатну постать Никанора Ронацького. У нас є альбоми, які ми отримали від громадської організації «Сумщина», якою опікувався депутат, бувший депутат Сідільник Іван Іванович і Сергій Володимирович Клочко. Ми дуже пишаємось, що саме наші земляки передали нам отакий у спадок, нам родині альбоми Ронацького. Викупили у харків'ян і передали нам у спадок до нашого музею. Надія Юрченко веде знімальну групу у «Святе святих», де знаходяться музейні фонди образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Це наше фондосховище. Справа в тім, що тут у нас зберігаються образотворчі мистецтва. Це з органічних матеріалів – полотна, графіка на папері, і не можна, ніяких льохів не має бути, бо якась вологість – це дуже, дуже небезпечно для творів мистецтва. Це у нас зберігається графіка отаким чином. Це неможливо. Тут порушення, є порушення, бо в одній папці не має бути більш ніж 10-20 аркушів. Ну, у нас їх по 80, по 100 аркушів в одній папці. Крім того, це ж органічний матеріал, папір дуже жовтіє, і треба, ну, але ми, у нас нема місця розташувати належним чином, просто розташувати, закупити металеві комоди, спеціальні металеві комоди для зберігання графіки. Нема просто місця їх, куди поставити ті комоди. Сумський художній музей має велику колекцію творів мистецтва 20-21 століття. Але через відсутність необхідних приміщень вона не експонується. Бажаю музею розширюватися і мати можливість показати ті 94% фондів, які недоступні оку допитливого глядача. Такий напис залишили у книзі відгуків відвідувачі музею. В інших музеях нема предметів, є місця, а нема предметів. Ну, у нас все навпаки, у нас дуже багато. От просто клондайк цілий. Це дуже прикро. Повинна обов'язково, тут просто непересічні, тут класні твори мистецтва, на яких треба вивчати, виховувати молодь і патріотизм той самий. От. А ми тільки їх достаємо, тільки до наших заходів ці твори мистецтва, хоча вони повинні. Звісно, повинні експонуватися в постійній експозиції. Німецькі твори, тут вони стоять десь, якісь підготовлені твори, які готуються для майбутньої виставки. От, ми зараз готуємо велику виставку в Лебедині, це також цікаво буде. Саме з Лебедином з 1906 по 1913 роки у Ронацького пов'язаний період творчої громадської активності. Найдовший і найактивніший період діяльності по 33-й рік вже у Сумах. В 2020 році музей святкує подвійний ювілей – 100-річчя існування скарбниці творів мистецтв і 145-річчя від дня народження Никанора Ронацького. Тож восени музейники чекають на візит поважних гостей. Така шана засновнику музею Никанору Ронацькому, який поклав своє життя заради збереження унікальної культурної спадщини. Восени до музею приїдуть онуки Оскара Гансена з Німеччини. Уявляю їхню реакцію на умови зберігання творів з колекції їхнього діда – жах.
Саме головне, ми очікуємо на ремонт, бо потрібно якось краще облаштувати і фондосховище, і належним чином надати робочі місця науковцям і іншим, а також, перш за все, відкрити виставкову залу, яка нам конче потрібна, просто потрібна конче. Золота доба українського мистецтва 17-18 століття. Окрім проведення виставок, екскурсій та лекцій, основним своїм завданням працівники музею називають реставрацію та вивчення мистецьких артефактів. Хотілося б мені вашу увагу зосередити на роботі скульптора Альфонсо Мадзукелі «Мати з дитиною», яка була виконана в кінці 19 століття, це 1890 роки. Довгий час автор цієї роботи був не до кінця вивчений. Просто на постаменті є вибитий напис «А Мадзукелі». Але коли ми перевіряли, хто ж такий «А Мадзукелі», то інформація розмита, розпливчата, і в Україні немає жодної літератури, яка б давала повну інформацію про цього автора. І, звичайно, ми звертаємося до інтернету, ми ним не нехтуємо, звертаємося до італійської літератури, яка зараз доступна в електронному варіанті, яку ми можемо перекладати. І, звичайно, це допомогло встановити, що дійсно на території Італії в Мілані працював скульптор Альфонсо Мадзукелі, який був професором анатомії, як ми вже вирахували. Погляньте, така пропорційна передача саме дитячого і жіночого тіла, дуже правильне. Розуміємо, що автор займався анатомією, вивчав фізичну статуру людини. І таким чином ми знаємо, що він працював з образами дітей і жінок. Це була його найулюбленіша тема. Звичайно, він написав декілька живописних картин, але про них історія так дуже голосно не говорить. В основному це увага до скульптури. Це карарський мармур. Цим матеріалом користувалися майже всі визначні скульптори Італії. Сам Мікеланджело свого Давида також висікав з цього каменю білого світоносного. Це різновид круглої скульптури. Чому так? Тому що ви можете обійти його кругом. І, звичайно, тому це вважається ще кругла скульптура. Як ми ще встановили, що це автор Альфонсо Мадзукелі? Ще ми звернулися до світових аукціонів. Ну, яким чином? Ну, звичайно, є вільні доступи. Ми переглядали, які роботи зберігаються в тому чи іншому аукціоні, в приватних колекціях, можливо, ми якусь інформацію зможемо там для себе почерпнути. І, звичайно, отримали інформацію, що зараз нещодавно була куплена з французького аукціону, одного з французьких аукціонів, і робота Альфонсо Мадзукелі, також «Мати з дитиною», але варіант скульптури майже такого ж розміру, хіба що та сама жінка виконана уже трішки по-іншому. Наприклад, тут вона без головного убору, а там вона в діадемі. І дитина на нашій роботі, вона в чепчику, а робота, яка зараз уже зберігається в Лос-Анджелесі в приватному зібранні, там дитина навпаки показана без головного убору. Але ми розуміємо, що це одна родина. Було припущення, що це родина автора, можливо, це його служниця з дитиною. Ну, це все версії, ми намагалися встановити жінку. Це не просто. Звернутися до 19 століття, переглянути всі образи і, повірте, до кінця не всі будуть на 100% впевнені, що це конкретно той чи інший образ. Це все наше дослідження і ще воно буде тривати. Сумський художній музей і справді має чим здивувати, адже має одне з кращих мистецьких зібрань в Україні. Зала італійського, фламандського та французького мистецтва, видатні полотна вітчизняних майстрів пензля. У нас є велика спадщина Волошинова, Євдокима Магнатовича Волошинова, який писав натюрморти. І наші натюрморти були просто в захваті прийняті з останніх виставок в Третьяковській галереї в 1913 році. Оце і є унікальність колекції. Наша колекція також зберігає і порцелянові вироби заводу Міклашевського. У нас найбільша колекція, понад 100 творів мистецтва Міклашевського. Зберігає і унікальну спадщину Києва Межигірського фаянсу, а також Баранівки, Василькова і багато інших різних заводів, які вони вже, як то кажуть, їх вже нема, щезли на мапі, мистецькій мапі України, але вони зберігаються в музейних зібраннях. У нас такі, які нема в інших музеях. Ще одна гордість – робота Федора Кричевського «Три покоління». Експонатів, що змушують затамувати подих і замислитись над буденністю життя, не злічити. Сьогодні я відвідала у вашому музеї справді приголомшливу екскурсію. Море вражень, бракує слів. Навіть не уявляла до свого сорому, скільки у вас зберігається шедеврів. Дякую. Обов'язково завітаю до вас знову і приведу з собою друзів.
унікальний твір у зібранні нашого музею. Робота 1638 року. Це парний парадний портрет Фредеріка Генріха Оранського і його дружини Амалії фон Сольмс. 17 століття в історії Голландії було золотим століттям голландського мистецтва. І, скажімо, це його яскраві представники. Бароковий парадний портрет, знатні персони. Сам Геріт ван Хондхорст, коли виконував цю роботу, звичайно, він користувався законами лінійної перспективи, бо ми знаємо, що сам Фредерік Генріх був трішки, скажімо, меншого росту, ніж його дружина, але художник врівноважив портретованих, написавши зображеного ближче до себе. Але сам Генріх, ми бачимо, що він зображений в бутафорських латах, бо жодного свого бою він не програв. Амалія виконана в чорній сукні, ця сукня скрала її пишнотілу фігуру. І таким чином ми бачимо врівноважених зображених на одному полотні. Це робота виконана в епоху бароко, і тут велика увага саме до ідеалізації образів, бо ми знаємо, що всі недоліки на обличчях були приховані. Ми бачимо, що сам Генріх, він такий вражений, що наче й посміхається. Ми бачимо рум'янець на його обличчі, хоча за історію він був досить суворою і жорстокою людиною. Цього всього не показано. І автор вирішив всі недоліки приховати. І розуміємо, що під час бою, скоріш за все, до нього приїхала його дружина Амалія. Там навіть і драпіровки на другому плані, бачимо, військові якісь події відбуваються. Але це лише от припущення. Можливо, зовсім цього не було, можливо, художник написав просто її в такому от варіанті. Це одна з таких от версій. Ми знаємо, що Генріх дуже довго добивався руки своєї дружини, вона була неприступною, вона була фреліною однієї із королев, і, звичайно, але тим не менше у них було багато дітей, і це подружжя дійсно прославило саме Голландію. Повторюся, сам Фредерік Генріх, він був штатгальтером декількох нідерландських провінцій, губернатором в нашому розумінні цього слова. Це було 17 століття. Сам Геріт ван Хондхорст, він працював на рід Оранських, і тому його портрети, саме виконання Амалії Генріха, можна зустріти ще в різних музеях Європи. Ну і один, звичайно, зберігається зараз в експозиції нашого музею. Це лісировочне письмо, це академічне письмо, бо художник мав дуже гарну художню освіту. Ми знаємо, що він працював на замовлення, працював для королів, для знаті. Ну, як один з варіантів саме для роду Оранських, які представлені у нас на полотні. Іноземці, що живуть і навчаються в Сумах, також вважають за честь відвідати Сумський художній музей. Це дуже гарний музей. Можна побачити чудові роботи різних художників. І тут ти можеш вивчати історію. Таке цікаве поєднання історії і мистецтва. Я сподіваюся повернутися сюди знову і вам раджу побувати тут. Заклади з віковою історією має безліч планів і задумок. Музей готує видання. І перше таке змістовне видання буде альбом у двох книгах. Старе мистецтво 16-19 століття і нове мистецтво 20-21 століття. Це буде вперше в двох книгах альбоми з історією, з розповіддю про колекцію музею. Це цікаво. Дуже давній борг, нарешті, я думаю, буде здійснено в цьому році. Буде монографія, видана альбом-монографія Анацького. Анацький, так вона і буде називатися, ідентифікація. Сумський художній музей, наче необроблений алмаз, недооцінений сучасниками. За їх бажання, сили підтримки, заклад культури з історичною історією, унікальною колекцією може засяяти діамантом для наступних поколінь.